Невакцинований – значить небезпечний. В Україні планують обмежити роботу нещеплених громадян. Запікало, а тепер заливає. Через негоду в Україні масове знеструмлення та збої в роботі транспорту. Додому з олімпійською бронзою. З історичною медаллю з Токіо повернулася тенісистка Світоліна. Новини на Інтерія. Олександр Васильченко. Добрий день. Чотири порушення режиму тиші було на Донбасі минулої доби біля Авдіївки. Незаконні збройні формування стріляли з ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. А на Луганщині зафіксували проліт ворожого безпілотника. У штабі запевнили, бойових втрат серед українських військових немає. Через негоду у західних областях частина потягів курсують із запізненням. На багатьох ділянках шляху сталося знеструмлення. Загалом без електрики 529 населених пунктів в Україні. За даними ДСНС, пошкоджені лінії електропередач у 7 областях, найбільше на Львівщині та Закарпатті. Буревій заблокував роботу пункту пропуску з Угорщиною на Закарпатті. Нагадаю, напередодні двоє людей загинули у Львові через буревій. На 20-річного хлопця та 18-річну дівчину впало дерево. Сьогодні зливи та шквали прогнозують у західних, північних та центральних регіонах, а водночас у багатьох областях утримається спека. Масштабна пожежа спалахнула напередодні під Одесою у селі Нерубайське. Горіли продовольчі склади. Чорні стовпи диму можна було побачити за кілька кілометрів. Через сильний вітер та спеку вогонь швидко поширився на 10 тисяч квадратних метрів. Щоб приборкати стихію, залучили майже сотню рятувальників. Минулося без постраждалих. Горіла попередньо м'ясна продукція. 8 людей загинули внаслідок лісових пожеж у Туреччині. Семеро в Анталії, одна жертва в Мармарисі. Травмованих сотні, вогонь не вщухає. Напередодні з п'ятизіркових готелів Бодрума почали вивозити туристів. Полум'я впритурно наблизилося до курорту. Це відео опублікували місцеві ЗМІ. Відпочивальники з валізами тікають із небезпечного району. Дороги перекриті. Люди із зони лиха забираються яхтами та човнами. Береговій охороні допомагають власники приватних суден. Президент Туреччини вже повідомив про затримання ймовірного палія. Чоловіка підозрюють у диверсії та зв'язках із терористичними організаціями. Пожежі в країні вирують з минулої середи. Вони охопили 6 провінцій на півдні країни. Четверо людей постраждали на Азовському узбережжі. Гідроскутер протаранив надувний банан. Інцидент стався у Кирилівці Запорізької області. Двох відпочивальників ошпитали. У 30-річного чоловіка травма хребта, у 43-річної жінки пошкоджено стегно. Серед потерпілих і 9-річний хлопчик. Рятувальники вкотре закликають туристів та організаторів дозвілля на воді дотримуватись усіх правил безпеки під час екстремальних розваг. У Дніпрі човникові станції заполонили прибережну зону. Працюють без дозвільних документів, не сплачують земельних податків, а ще не пропускають містян до води. І це попри те, що в Україні діє закон про безперешкодний доступ до водойм. Чи працює він, перевірили інспектори Дніпра і наша Олена Мандалюк. Вулиця Маршала Малиновського пролягає вздовж Дніпра. Та до води людям не пройти. Серед перешкод – ось цей двометровий паркан. За ним – човникова станція, а на території – будинки. Інспектори з міськради кажуть, керівництво станції незаконно захопило територію. Територія в плачевному стані, закрита. На територію не пускають. Ну, відповідно, показані всі таблички. Тут огорожено, там частне, ну, хто як. Ага, ну, так же не має бути. Ну, ні, должен бути свободний доступ. Дніпряни повинні підходити, ну, скажімо, к воді, должен бути доступ. Адже це прописано в законі, та на човниковій станції поводяться зухвало, на діалог не йдуть і навіть погрожують спустити собак на інспекторів. Вільний доступ є вокруг. У нас тут імущество. Ми от там от написано, ми общество оформлене, товариство, в этот самый, пожалуйста. Поэтому вільний доступ є от вокруг. Лодочные станции не являются закрытыми в дневное время. И
Они не попадают под... Начальник инженерного... А имущество как вот? Вы будете ходить? Вот, ну, у вас же охрана есть, мы же идем. Не, ну мы отпустим Алабаев тогда, ходите. Аби вгамувати працівників, інспектори викликають поліцію. Кажуть, на станції має бути угода про оренду землі, журнали виходу і заходу човнів, а ще договір на вивезення сміття. І головне, вони мають пускати людей до прибережної зони. Та тут ані документів, ані допуску до водойми. Здесь имущество граждан, я за него отвечаю. А я не знаю, хто ви, що ви. Завтра, може, по вашій наводці прийдуть ворони. Ви ж охрану не признаєте. У Дніпрі працює зо два десятки човникових станцій, і лише дві мають договори і не обгороджують парканом водойми, констатують комунальники. Договори всі закінчилися, продлювати їх ніхто не хоче. Налог на землю государства ніхто не платить, звісно. Ну, от происходит вот такое, как бы сказать, беззаконие. В Україні діє закон про безперешкодний доступ до води громадян. На тих, хто його порушує, інспектори складають протоколи. Суму штрафу визнає суд. Максимальне покарання – 17 тисяч гривень. Олена Медрюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. Святкові заходи до 30-річчя Незалежності України триватимуть 3 дні з 22 до 24 серпня. Про це повідомив президент Зеленський. На форумі «Україна-30» він презентував прийдешні святкові заходи. Зокрема, буде парад Збройних сил України на Майдані Незалежності. Виступить відомий тенор Андреа Бочелі. Планують і масштабний концерт за участі українських виконавців. За словами президента, чи не найбільше уваги буде саміту «Кримська платформа». 23 серпня відбудеться перший саміт Кримської платформи. Це ініціатива України, яку підтримали десятки наших міжнародних партнерів. Ми повертаємо Крим у світовий порядок денний, щоб повернути додому в Україну. Національна легенда – це щорічне шанування лауреатів за значний внесок в українську культуру та спорт. Цей проєкт ініційовано вперше та проводиться вперше. Близько 300 запрошених гостей, серед яких ми плануємо запросити видатних митців, науковців, художників, музикантів, політиків, громадських діячів. Україна найближчим часом буде змушена впроваджувати обмеження для невакцинованих громадян. Про це заявив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. За його словами, такі обмеження варто запровадити для транспортників, підприємств громадського харчування та комерційних або комунальних структур, якщо співробітники безпосередньо контактують з населенням. Також вже цього тижня почнуть діяти нові правила перетину кордону українці – та іноземці здаватимуть тест при в'їзді до країни. Раніше у МОЗі зазначили, що у випадку погіршення епідситуації працювати будуть школи, де вакциновано не менше 80% вчителів. 265 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. Четверо пацієнтів померло, 176 одужало, повідомили у МОЗі. Найбільше інфікувань у Києві, на Одещині та Тернопільщині. Фармацевтичні компанії Moderna і Pfizer підвищили ціни на свої вакцини. Про це пише видання Financial Times. За їхніми даними, препарат Pfizer здорожчав на чверть, і тепер за одну дозу вимагають близько 20 євро, а вакцина Moderna – на 10% і коштуватиме 25,5 доларів. Європейська комісія і уряди країн ЄС погодилися заплатити вищу ціну, аби не зривати запланованих поставок. В Ізраїлі почали щепити третьою дозою тих, кому за 60. Наразі серед таких третє щеплення отримали майже 38 тисяч людей. В уряді впевнені, що встигнуть вакцинувати третьою дозою все старше населення до кінця серпня. Задля цього до кампанії вакцинації на допомогу медикам залучили військових. Вдома двома дозами в Ізраїлі вакцинували понад 62% людей. Я щасливий отримати третю дозу вакцини. Я не боюся четвертої хвилі епідемії. Я пишаюся тим, що наш уряд так дбає про людей в зоні ризику, яким за 60, як мені. Я пишаюся тим, що я громадянин такої країни.
Люди, яких ви тут бачите, самі прийшли отримати третє щеплення. Їх ніхто до цього не примушує, але вони непокоїться, що попереднє щеплення, яке вони отримали півроку тому, може бути недостатньо дієвим, аби зупинити штам Дельта. Ми перша країна, яка розпочала вакцинацію третьою дозою. США не планують повертатися до локдауну попри поширення штаму Дельта, таке заявив головний американський інфекціоніст Ентоні Фаучі. Він визнав, що в країні і досі не вакциновані 100 мільйонів, тож слід чекати на погіршення епідеміологічної ситуації в найближчі місяці. Водночас кількість американців, які вже отримали щеплення, достатня, аби запобігти повторенню ситуації, що була минулої зими. Днями науковці заявили, що штам ковіду Дельта може поширюватися і серед повністю вакцинованих людей. Париж звинуватив Лондон у дискримінації своїх громадян. Усе через те, що Велика Британія запровадила для французів обов'язково 10-денну самоізоляцію. Навіть для тих, хто має дві дози щеплення. Лондон пояснює своє рішення коронавірусним штамом бета, а Париж вважає це нісенітницею. Деталі ситуації з'ясовувала Світлана Чорнецька. Лише два тижні тому Лондон переніс Францію з червоного до жовтого коронавірусного списку. Туристичні фірми одразу ж зафіксували спалах бронювань, адже для вакцинованих це означало більше ніяких карантинів по поверненню. Та радість подорожан була недовгою. Десятиденну самоізоляцію дуже скоро повернули. Я відвідував батьків у Франції. Так ось там було у 20-ро менше випадків інфікувань, ніж у Великій Британії. А я мушу йти на карантин в Лондоні, де уряд зняв усі ковідні обмеження. Це дуже незрозумілий підхід. Таке враження, що нас зробили цапами-відбувайлами. Лондон пояснює, жорсткіший підхід викликаний поширенням у Франції штаму бета. Це мутація, яку вперше зафіксували в Південній Африці. Бета легше передається від людини до людини, але на відміну від інших варіантів, ще й стійкіший до вакцин. Ми не хочемо ризикувати, тим паче, що нам так добре вдається впоратися з програмою вакцинації. Тож для нас стало би трагедією поширення штаму, який легко пробиває вакцинний захист. Розумію, що ми перестраховуємося та мусимо бути терплячими. Терпець Парижа таки увірвався, адже штам бета становить лише 5% інфекцій в Україні. Його поширення вдається стримувати. Тож Франція вимагає в Лондона зняти карантин для мандрівників. Ми вважаємо невиправданим таке рішення. Воно не має жодних медичних підстав. У нас бували складні ситуації у Франції, і ми розуміли попередні жорсткі умови щодо подорожей. Але цього разу британська влада зняла карантин з усіх європейських країн, окрім Франції. Ба більше, спалах штаму бета зосереджений на французькій заморській території. Ось на цьому невеличкому острові Реюньйон в Індійському океані. Епідемічна ситуація тут направду складна. І вже діє частковий локдаун із комендантською годиною. І хоча острівець за 9 тисяч кілометрів від Парижа, Лондон насторожують активні подорожі між Реюньйоном і материковою Францією. Штам бета вже зафіксували у понад 50 країнах світу, а найновіші спалахи мутації виникли у Іспанії та Греції. Ці популярні туристичні напрямки вже посилили карантинні обмеження, щоб зупинити поширення бети. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Талібан взявся штурмувати великі афганські міста. Бої тривають у Лашкаргасі, адміністративному центрі провінції Гільмент. Там таліби дійшли до центра міста і вбиті з обох сторін. В Кандагарі закрили аеропорт, там ракета поцілила у злітно-посадкову смугу. Бойовики також підбираються до міста Герат. Вже заблокували дорогу, яка веде до литовища. Для укріплення Герату відправили додаткові афганські сили. За твердженнями іноземних спостерігачів, наразі Талібан контролює половину Афганістану. Радикальний рух помітно активізувався після того, як майже весь американський контингент залишив країну. У Німеччині судитимуть колишнього охоронця концтабору часів Другої світової.
Справу 100-річного чоловіка почнуть розглядати у жовтні. Відомо, що його ім'я Бруно. Охороняв табір Заксенгаузен, що неподалік Берліна. З 42 по 45 роки там утримували 200 тисяч людей, десятки тисяч в'язнів. Померли, зокрема, внаслідок медичних експериментів. Обвинуваченому закидають співучасть у вбивстві 3,5 тисяч людей. 8 спортсменів втратили допуск на Олімпіаду через порушення ковідних обмежень. Серед покараних атлетів двоє дзюдоїстів із Грузії. Обидва стали срібними призерами і після завершення змагань пішли гуляти Токіо. Крім того, організатори розслідують ще одну справу проти спортсменів, які розпивали алкоголь у парку. Відомо, що атлети з однієї збірної, якої саме, в оргкомітеті не уточнюють. Напередодні у Токіо вперше зафіксували понад 4 тисячі нових випадків коронавірусу. Це найвищий показник за весь час пандемії, але у японському уряді стверджують, спалах з іграми не пов'язаний. Міжнародний олімпійський комітет звернувся до Національного комітету Білорусі, вимагає дати пояснення щодо ситуації довкола легкоатлетки Христини Тимановської. Раніше вона заявила про спробу насильно вивезти її з Японії до Білорусі. Дівчина мала бігти на 200-метровій дистанції, проте після критичного допису в соцмережах її насильно відвели в аеропорт, щоб доправити додому. Тимановська у дописі критикувала білоруських чиновників за те, що її спринтера без попередження заявили на змагання в естафеті. Атлетка заявила, що до Мінська повертатися не хоче і планує просити політичного притулку в Європі. Свою допомогу спортсменці вже запропонували Чехія та Польща. Я прошу Международный олимпийский комитет о помощи. На меня было оказано давление, и меня пытаются вывести из страны без моего согласия, поэтому я прошу Международный олимпийский комитет вмешаться в это. Український борець греко-римського стилю Ленур Теміров сьогодні побореться за бронзу Олімпіади. За годину у Токіо розпочнеться його поєдинок проти китайського суперника. А кілька годин тому до України з Японії повернулася володарка олімпійської бронзи – тенісистка Еліна Світоліна. Вона перша в історії, хто здобув для України олімпійську медаль у цьому виді спорту. Тенісистка тішиться олімпійської нагороді, але зізнається, що їй було б до снаги поборотися і за золото. Звісно ж, обідно, що не змогла вийти в фінал і поборотися за серебро або за золото. Звісно, я завжди ставлю задачі найвисокі, тому, звісно, зараз обідно, але той матч, і той турнір, який склався для мене, если честно, то сложно как бы даже представить, что я даже стою с этой медалью здесь. У Чернівецькій області зіркою соцмереж став 65-річний турист із Німеччини. Чоловік влаштував щоденні прибирання одного з пляжів на Дністрі. Мандрівник надихнув місцевих змінити свою екосвідомість. Докладніше розповість Іван Сірецький. Ось так починається кожен ранок Вільма Мюллера. Чоловік на пляжі біля Дністра збирає сміття. І так всюди, де тільки буває. Він турист і подорожує автомобілем Європою. Я роблю це скрізь, я намагаюся бути дружнім. Люди привітні до мене, і я намагаюся таким бути. Залишати сміття – це погано, як для людей, так і для ґрунту. Чоловік живе в наметі на пляжі, купається у Дністрі та п'є воду із джерела. Щодня він бачить, як приходять і йдуть відпочивальники, залишаючи після себе непотріб. Пляшки та цигарки. Подивіться всередину смітника і побачите. Спочатку на бородання ніхто не зважав. Першою звернула увагу на незвичного прибиральника Олеся. Дівчина засмагала на пляжі. Помітила, як людина просто собі відпочиваючи встала і почала прибирати, маючи при собі мусорні пакети, все. І зрозуміло, що для нас це трошечки було дивно, тому що зазвичай тут люди відпочивають. Фото Вільма опублікували у Фейсбуці. Відтак про нього дізналась уся Буковина, а місцеві жителі почали наслідувати приклад гостя із Німеччини. Я підійшов до нього і став говорити, я німець.
Я говорю, я українець. Ну, говорю, я переклоняюсь перед вами, але ж слова – це одне. Я беру внучку, говорю, давай будемо збирати, бачиш, як дідусь гарно себе веде. Представники міської влади кажуть, пляж прибирають регулярно, проте відпочивати сюди приїжджають ще із Хмельниччини та Вінниччини. І хоча смітників на території вдосталь, люди все одно залишають після себе мотлох. Я думаю, що в майбутньому ми будемо всі брати приклад з даного громадянина Німеччини, і кожен буде уходити і коло себе ще пробирати 10-15 квадратних метрів. Це тоді місто і всі місця стануть більш чистішими і гарнішими. За словами Вільма, з усіх країн, де він побував, найчистіше у Швейцарії, а в Україні не набагато брудніше, ніж у сусідніх державах. Нормально, як у Німеччині, як скрізь. Мій син живе в Берліні, там набагато більше сміття. Чоловік пробуде на Буковині ще 3 дні, а далі продовжить мандрівку. Куди поїде, поки що не знає. Іван Сірецький, Ігор Рігап, телеканал «Інтер», Чернівецька область. 7 мільярдів тонн криги щоденно тануть у Гренландії. Там фіксують аномально високі показники температури. Абсолютний рекорд на острові встановлено минулого четверга – 23,5 градуси вище нуля. Це вдвічі тепліше, ніж має бути влітку. Через це вдвічі швидше почали танути льодовики. При цьому середньорічні показники танення крижаного покриву Гренландії поки тримаються у межах норм, повідомляє Данська метеорологічна служба DMA. Щитати емоції кота за допомогою смартфону. Додаток із такою функцією розробили канадські програмісти. Дозволяє не лише визначити настрій улюбленця і його самопочуття. Як саме це працює? Дивіться далі. Розуміти свого улюбленця краще – це тепер не мрія, а реальність. Достатньо мати смартфони з камерою та спеціальний додаток Talbi. Щоб скористатися додатком, необхідно сфотографувати кішку. Світлину аналізує штучний інтелект, порівнює емоції тварини зі шкалою гримас, яку 3 роки тому розробили в Монреальському університеті. Шкала гримас – це спосіб визначити, тварині боляче чи вона просто в поганому гуморі. Для цього програма аналізує положення вух, те, як примружені очі, напруження мордочки і навіть розташовані вуса. Ми навчили штучний інтелект звертати увагу на все це і робити висновки. Якщо у вас є кіт, але немає спеціальних знань, тоді наша програма для вас. Алгоритми програми випробовували у цій ветеринарній клініці. Лікарка Ліз Груель сподівається, додаток допоможе набратися досвіду молодим спеціалістам. Люблю працювати з котами, я росла разом з ними. Шаленію від цих пухнастиків. Вони мене оточують усе життя, тож я розуміюся на мові їхнього тіла. Деякі мої колеги, особливо новенькі, які щойно закінчили навчання, не мають цього досвіду. Ця програма може допомогти їм на початку кар'єри. Водночас технологія працює не з кожним котиком. Протестував додаток, коли жив з 3 котами. Один з них був чорного кольору. З ним програма працювала некоректно. Штучний інтелект не міг зчитати емоції, бо йому бракувало світла на фото. Але є хороша новина. Чим більше людей користуватиметься додатком, тим розумніше він стане. З часом працюватиме добре на найчорніших котах. За словами творців Talbi, програма також допоможе поліпшити здоров'я кішки. Мовляв, тварини здатні прожити якісніше та довше життя. Якщо додаток вказує на дискомфорт чи біль у тварини, господарю треба лише вчасно звернутися до ветеринара по допомогу. Марина Біленька, новини, телеканал «Інтер». У французькому зоопарку гігантська панда на ім'я Хуан-Хуан народила 2 нят. Дитинчата-близнюки важать 149 та 129 грамів. Вони рожеві та без шерсти. Почуваються добре. Для контролю над пологами до Франції з Китаю спеціально приїхали 2 ветеринарів. Минулого місяця Пекін заявив, що пандам вже не загрожує вимирання. Їх у дикій природі вже майже 2000 особин. Усе завдяки спеціальній програмі розмноження у зоопарках по всьому світу. У Запоріжжі кілька десятків красунь проїхали містом на велосипедах, у сукнях, капелюхах та на підборах. Понад 6 кілометрів подолали не лише для того, щоб похизуватися ексклюзивним вбранням, а й привернути увагу до необхідності розвитку у місті велосипедної інфраструктури, яка дозволить і до роботи у сукні дістатися, і на прогулянку виїхати. На фініші незвичного велопробігу на всіх охочих чекав прохолодний душ.
того, чтобы выжить в этих дорогах, надо одевать полную амуницию, шлем, налокотники, наколенники. А как бы показывая, что мы хотим быть не только в шлеме, налокотниках, наколенниках, мы как бы говорим о том, что нам нужна велоинфраструктура, нужны нормальные съезды, велодорожки по городу. Я сьогодні привітаюся, тому що в мене сьогодні нова сукня та новий капелюх. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері. We'll be right back.